Новостворений Олександрійський район отримав очільника. Залишилось призначити в три. Історія незламної духом матері, яка 7 років чекає на повернення сина. Та весінні віночки зразків минулого століття виготовляє майстриня на Кіровоградщині. Про найцікавіші події області розкажу сьогодні. Добрий вечір. Попрощалися із загиблим на Донбасі військовим Кирилом Биковським у Кропивницькому. Нагадаю, загинув Кирило від кулі снайпера 20 березня біля населеного пункту Шуми Донецької області. Сьогодні в обласному центрі оголосили день жалоби. Поховали солдата на алеї почесних воїнських поховань Рівнянського кладовища. Провести в останню путь військового прийшли рідні, побратими, волонтери, керівництво області та міста, а також небайдужі містяни. У чоловіка залишився 6-річний син Назар, дві молодші сестри та мама. В травні Кирилу Биковському мало виповнитися 29 років. Его мама и отговаривала, но он это самое нет, поеду. Всегда, между прочим, всегда стремился быть военнослужащим, потому что у него дедушка был полковник, у матери еще, у него 2 дочери. Вот, ну вот это ж сын. Знаете, как кормилец, он и помогал им. Фотовиставка «Сильні духом мами» майже місяць діє у Кропивницькому. Героїнями проєкту стали матері воїнів, чиє життя забрала війна. Для проєкту обрали 12 жінок, однією з них стала жителька Кіровоградщини. Сьогодні вона завітала на виставку про історію незламної духом жінки та надію. Анна Гончаренко розкаже. Фотовиставку створили 2 роки тому. За цей час роботи показали уже в 15 містах України. Тепер настала черга і Кропивницького. Стилізовані світлини матерів викликали неабиякий ажіотаж серед містян. Відтак виставку вирішили продовжити до 10 квітня. А ця виставка справила неймовірне враження. Люди, як от кажуть, що не можна дійти, поки дійшла до абонементу, наплакалася. Якщо казати, що Мадонна, Матір Божа, віддала сина на алтар, то це певною мірою в тих очах ми бачимо той не тільки сум, а біль, горе те, але яке воно світле. На виставку завітала одна з героїнь фотопроєкту Вікторія Яремчук. Її син Олександр був спецпризначенцем і зник безвісти у 2014 році. Жінка вірить, її син живий, тож щодня продовжує пошуки. 24 серпня буде 7 років з дня зникнення Саші. 24 серпня 2014 року ми з сином розмовляли, він сказав, що він зараз зайнятий і звільниться за телефоною. Я чекаю дзвінка. Я певна, що його дочекаюся. І на порозі рідної домівки зустріну сина живим і здоровим. У тому ж 2014-му Вікторія Яремчук випадково знайшла у соцмережах фото речей свого сина. Це паспорт, військове посвідчення та читацький квиток. Сьогодні жінка з'ясувала, її син відвідував бібліотеку Чижевського. Вважає, що це добрий знак, тож вирішила оформити читацьке посвідчення й собі. Коли син повернеться додому, відвідуватимуть заклад разом. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Головою Олександрійської райдержадміністрації призначили Ольгу Корнієнко. Раніше жінка очолювала Олександрійську районну раду. Це перший новостворений район в області, який отримав нового керівника. Нагадаю, на Кіровоградщині утворили 4 райони замість 21-го. Це Голованівський, Кропивницький, Новоукраїнський та Олександрійський. До останнього входять території колишніх Світловодського, Онуфріївського, Петрівського та Олександрійського районів. Також президент України звільнив сьогодні з посади голови Кропивницької райдержадміністрації Аллу Поліщук. Безкоштовно пригощали кавою кропивничан волонтери обласного відділення всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом. Таким чином відзначили Всесвітній день боротьби з туберкульозом. На акції «Мотиваційна кава» була і Марія Тарасенко. Пробудити людей зранку, пригостивши гарячою кавою. Саме так волонтери вирішили звернути увагу кропивничан на захворювання, яке є у топі 10 причин смертності у світі. Якщо проаналізувати статистику, офіційну статистику, ми бачимо недовиявлення випадків на туберкульоз, а саме мінус 26% по нашій області. Це не привід для радості, це привід для того, щоб акцентувати на цьому увагу. І розуміти, що пацієнти, які зараз поступають в фтизіатричну службу, вони поступають дуже важким станом здоров'я і запущеною стадією захворювання туберкульозу.
Лікарка Алла щаслива, працює фтизіатром вже 12 років. Розповідає, з туберкульозом звертаються пацієнти різних верств населення і часто у запущеній формі, адже його симптоми легко сплутати з іншими захворюваннями. Зараз такої градації немає. Можуть захворіти як люди із соціально неадаптованих верств населення, так і соціально адаптовані люди. Хворіють як дорослі, так і діти, на жаль. І можна сказати, що ніхто не застрахований від того, що він не захворіє ніколи на туберкульоз. Перші симптоми – це такі, можна сказати, загальні симптоми. Нездужання, схуднення, кашель, можливо, підвищення температури тіла. Не можна сказати, що туберкульоз розпочинається якось особливо. З кавою волонтери зустрічали містян біля кав'ярні. Реагували на таку щедрість люди по-різному. Справа в тому, що коли ти пропонуєш і говориш, що деякі відмовляються, ой, ні, не треба, а деякі йдуть на розмову і потім беруть каву і так, ну, тобто пригощаються. Розтати, сьогодні волонтери планують близько 180 стаканчиків з кавою. Тим паче, це не просто стаканчики. На кожному з них є ось такий QR-код, перейшовши за яким, можна прочитати інформацію, як берегтися від туберкульозу. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Воскові весільні віночки створює жителька Олександрійського району Олена Мітюріна. Так відроджує українські традиції. Вироби майстрині вже потрапили до етнопроєкту «Баба Єлька» і на сторінки відомого глянцю. Як створюються весільні аксесуари, бачила Євгенія Ніколаєва. Приспособа елементарна. Тобто, ну, мабуть, наші бабусі, прабабусі, в них не було складних якихось технічних засобів. У них все це було буквально в руках, на руках і в якихось жестяних баночках. Майстриня Олена Мітюріна демонструє власноруч зроблений пристрій для виготовлення восковиць. Розтоплений віск поступово нарощує на дротики, а потім з'єднує їх у пучок і вплітає у віночок. На кожну витрачає близько хвилини. Саме восковиця – основний елемент весільного вінка, який був популярний у Центральній Україні минулого століття. Техніка вощення квітів була цікава з самого дитинства, тому що я бачила в сусідських хатах, коло бабусі, люди жили, в них були ікони. В нас ікон не було, а в них були ікони і були уквічені. Образ був уквічений квітами. Це були інколи паперові квіти, інколи це були із жесті або з фольги зроблені квіти, але було це так красиво і в нас не було такого. Тож почала майстриня з ікон, а потім спробувала віночок. Вироби на сторінці Олени у соцмережі помітили учасники етнографічного проєкту «Баба Єлька» і запропонували зробити вінок на основі фрагментів бутоньєрки нареченого. Мій перший віночок, я його виклала готову світлину, готового віночка. І вони побачили і запропонували, чи могла б я подивитися на ті фрагментики, ті, що вони знайшли в хайнівці, можливо, щось із цього можна буде відродити. І я спочатку дуже хвилювалася за те, чи зможу я. Тому що техніка досить складна, і це були, ну, перші такі мої спроби. Все вийшло, а фото віночку поширювала вже баба Єлька. Так виріб привернув увагу відомого жіночого журналу, першого глянцю в Україні рідною мовою. Зараз я тримаю в руках той самий номер журналу «Мері Клер», на сторінках якого і з'явилася світлина з віночком від Олександрійської майстрині, який зробив популярною Олександрійщину на весь світ. Адже цей журнал видається 24 мовами у 34 країнах. Зараз для створення віночків майстриня використовує зразки, що збереглися переважно на весільних фотографіях. Їх виготовляли у минулому столітті майстрині з селища Нова Прага. Всі деталі ретельно розглядає, аби нічого не упустити. Желательно, щоб це була не одна фотографія, а дві. Їх видно тоді хорошо. Сканер цього не передає. Загалом на один віночок йде в середньому 500 восковиць. Цей майстриня виготовила за 2 доби спеціально до нашого приїзду. Пощастило зі зразком. Йому 56 років. Коли вийшов журнал, був такий сполох активності, зацікавленості. До мене зателефонувала
невістка оцієї жінки, яка тут зображена на цій фотографії. Ці жінки, вона 42-го року народження і виходила заміж в цьому вінку. Місія цього віночка вже визначена. Він служитиме також етнографічному проєкту. Репліку я віддам в наш коледж культури, де Леся Погоріла зі своїми студентами відроджує обряд наряжання невісти. Це ж був такий цілий обряд наряжання нареченої. І їм теж треба. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Цікаво було б подивитись, як наряджали наречену на Кіровоградщині в старовину. Сподіваюсь, студенти коледжу поділяться з нами цим обрядом, коли зберуть всі для цього аксесуари. А поки не забудьте подивитись прогноз погоди на завтра. На все добре. Весна йде повільно, іноді здається, що зараз грудень місяць і скоро Новий рік. Чи зміниться синоптична ситуація, зараз розкажу. 25 березня синоптики прогнозують хмарну погоду та мокрий сніг, місцями його налипання. На дорогах ожеледиться. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. У Кропивницькому в день очікуємо 2-4 градуси із позначкою плюс, вночі температура повітря опуститься до мінус 4 градусів. Потепліє, хоча й не істотно в кінці тижня, тому гріємося приємними враженнями від спогадів про погоду, яку хто любить, і мріємо про більше тепла і сонечка. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».